Інформацію про головні події суботи 25 березня уже підготували для вас журналісти телеканалу М-Студіо. Мене звуть Олександра Балох. Вечір добрий. Уже за мить ви дізнаєтеся про таке. Підтоплення вулиці, вирішення проблеми, конфліктна ситуація, посадовця у відставку, отруєння у школі, причини, малолітні злодії, зловили на гарячому, гості із Києва, фахова консультація, конференція медиків, планування роботи, туристичний логотип, новий бренд Рахівщини. Із початку доби зафіксовано 48 обстрілів бойовиків по позиціях Збройних сил України. Загинули двоє військових, поранено одного цивільного. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. По українських позиціях поблизу Троїцького ворог вів вогонь з мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Поблизу Водяного морських піхотинців обстрілював снайпер. На Луганському напрямку по позиціях неподалік Новозванівки ворог стріляв із мінометів калібру 82 мм. Гранатометів та кулеметів. Українці минулого року отримали рекордну кількість шенгенських мультивіз. Майже 60% від усіх отриманих віз, а саме 817 тисяч, були із можливістю мультивіїзду. Найчастіше їх видавали тим українцям, які надсилали заявки до Нідерландів, Литви, Польщі та Угорщини. Найменший показник виданих українцям мультивіз було зафіксовано у консульських установах Фінляндії, Франції, Іспанії та Чехії. Варто також додати, що загалом у 2016 році українські громадяни частіше зверталися за шенгенськими візами та отримали на 15% більше їх, ніж у 2015-му. Національна комісія, що здійснює держрегулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, ухвалила рішення про збільшення оптово-ринкової ціни на електроенергію з 1 липня на 1,8%. На засіданні сесії Рахівської районної ради депутати прийняли рішення звернутися до Національної комісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, встановити інші ліміти використання електроенергії для місцевих користувачів послуг. Не 100 кВт за годину, як тепер є, а для мешканців, які проживають в гірських населених пунктах, а це в нас 17 населених пунктів, 1000 кВт за годину. Це вже дасть 90 гривень 68 за ці 900 кВт різницю, а 90 копійок. Оскільки район не газифікований, населення використовує електроенергії більше, ніж в інших районах, а через її здорожчання люди просто не у змозі сплачувати великі рахунки. Також депутати просять повернути в дію постанову щодо диференціювання за годинами доби тарифів на електроенергію, яка використовується для зовнішнього освітлення населених пунктів. Так склалося, що за останні роки досить високий прогрес у нашому районі – це освітлення, нічне освітлення населених пунктів – міста, сіл. У Тячеві поставлять крапку у питанні систематичного підтоплення вулиці Кошута. Ще цього місяця тут планують виконати давню обіцянку і встановити водозливну каналізацію. Та вирішуючи одну проблему, виникає інша. Як після реконструкції відновити дорожнє покриття? Вулицю заасфальтувати чи закласти, як раніше, бруківкою? А це процес довготривалий, тож відповідно центральну дорогу доведеться закрити на кілька місяців. Більше про цю проблему загалом та можливі шляхи її вирішення у наступному сюжеті. Після інтенсивних опадів частину Тячева зазвичай затоплює. Вода стоїть на вулиці Кошута та заходить у підвали місцевих будинків. І все через проблему із водовідведенням. У дощовий період на вулиці стоїть чимало води. Вона не тільки у дворах, але й затоплює підвали місцевих, адже ні водовідливної, ні господарської каналізації на більшій частині вулиці Кошута нема. На цій вулиці дуже стоїть вода. Навіть коли сильна злива, то тут перейти на другу сторону треба обходити, шукати місце, де можна перейти, перестрибнути навіть. Що цікаво, як розповів нам представник житлово-комунального господарства Віктор Ботнар, колись вулицею Кошута протікав потічок. Через це й виникає проблема з великою кількістю води в центральній частині міста на час опадів. За радянські часи цей потічок фактично весь забудувався, перекрився. Ті всі нори, так би мовити, перекрилися і він не працює. І підтоплюються підвали, двори і так далі. Частково його можна ще побачити там і там біля будівель. Цей потічок хочуть відновити та спершу планують навести лади з водовідливною каналізацією, що планують прокладати вже наступного тижня.
І розроблений проєкт. Ми практично, я думаю, з понеділка вже розпочнемо повністю всю вулицю, є кілометр, будувати систему водовідведення. Якщо питання із зайвою водою вирішити зможуть, то постане нова проблема – як відновити дорожнє покриття після реконструкції. З цього приводу в Тячеві радяться з експертами та громадськістю, що краще – відновлювати бруківку чи встановлювати новий асфальт. Якщо вулицю цю мостити бруківкою, нам треба буде 6-7-8 місяців. Ми практично не зможемо закрити на такий період цю вулицю. Це є проблема, так би мовити, в двох іпостасях. Це проблема одна, що люди б хотіли зберегти. І я на цій стороні стою бруківку, але з другої сторони технічно це буде дуже важко, якщо неможливо, якщо це взагалі можливо буде, скорше всього, що ні. Закрити рух вулицею Кошута, що сьогодні єдине у місті пропускає вантажний транспорт, фактично нереально. Аби відновити бруківку, треба мінімум півроку. Тому, ймовірно, оберуть асфальт. У міській владі кажуть, це питання і надалі обговорюватимуть із громадськістю та спеціалістами. Цими днями голова громадської організації «Захисники рідної вітчизни» на Іршавщині звернувся до керівника Закарпатської ОДА, президента України та очільника Верховної Ради із вимогою звільнити із займаної посади голову Іршавської РДА Олександра Горіна. У чому причина конфлікту та чому учасники АТО просять відсторонити посадовця, з'ясовувала моя колега Яна Шершун. Зі слів Михайла Боднара, голови громадської організації «Захисники рідної вітчизни», за півтора року перебування на посаді теперішній голова Іршавської РДА не провів люстрацію, ігнорує відзначення державних свят та не приділяє достатньо уваги розвитку району. Спочатку ми требували там люстрацію в районі, там особливо керівника апарату. Ну, з того і почалося. Тобто зараз беремо державні праздники, які, скажімо, День захисника батьківщини, не голова РДА, не його заступники, не керівник, навіть не були присутні на такому празднику. Крім того, пан Михайло нарікає і на стан доріг, навчальних закладів та інших соціальних об'єктів, яким мав би приділяти увагу голова РДА. Як бачимо, сніг зійшов, слава Богу, вже давно. Дороги так, як не робили і не роблять, вже обіцяють в кінці літа. До того ж, є випадки у районі, коли учасникам АТО не виділяють землю, хоча військові б мали отримувати її в першу чергу. Тим не менше, останньою краплею, каже Михайло Боднар, стало ігнорування Олександром Горіним відзначення Дня добровольця, який той, зі слів військового, відмовився навіть святом називати. У понеділок я, як завжди, зайшов перед праздником, що є такий праздник, ну вони сказали, що такого праздника взагалі немає, хоча в нас більше 52 добровольців. Для повної картини цієї ситуації ми звернулися за коментарем до голови Іршавської РДА Олександра Горіна. Чиновник запевняє, всі звинувачення безпідставні. З приводу люстрації каже, що цю процедуру пройшли всі держслужбовці, а не довіряти рішенню правоохоронних органів, які, власне, і проводять відповідні перевірки, він не має причин. Вони проходять прокуратура, СБУ, поліція, там, не знаю, медицина, освіта. Тобто, ще раз, повністю, такий пакет документів на кожного працівника адміністрації є. Якщо у служб для них немає якихось питань, ну, іменно таких, то тоді вони і працюють. Щодо неналежного стану дорожнього покриття, то голова РДА дійсно апелює до погодних умов. Є нарікання на автошляхи, але у фонді регіонального розвитку вже є декілька проєктів. І невдовзі реконструкцію транспортних сполучень, запевняє чиновник, відповідні служби розпочнуть. В принципі, латочний ремонт зроблений, в принципі, да, Мукачева, Іршава, ну, зроблено, да, і наш теж, як говориться, район теж, да. Іршава зараз теж приводиться більш-менш, як говориться, в порядок. Проходять тендерні процедури, то есть, ну, це просто якийсь процес, алгоритм дій. То есть, ну, не рішається отак, от, як говориться, по щелчку, сьогодні поламалась, і завтра, ну, як говориться, вже там отремонтовано. Не хочеться робити латочний ремонт. Може бути капітальний ремонт, щоб дорога, як говориться, дійсно стояла. Щодо виділення землі військовим, то голова РДА запевняє, що всіляко сприяє учасникам АТО у вирішенні будь-яких питань, в тому числі і земельних. Ось у нас було подано заяв 225 на земельні ділянки, виділено на сьогоднішній день, надано дозволів на розробку та проєкту землеустрою 157, надано відмову 50 одиниць. Щодо відмов, то, як зазначає Олександр Горін, часто є випадки, коли військовий просить конкретну ділянку землі, а її віддають іншій людині. Про таку ситуацію говорив і Михайло Боднар. Нам прийшла відповідь про, що земля є пайована, теж на Прибожавська сільська рада,
А через місяць вона оказалася у значить, ОБХСників. Одну взяв на себе ОБХСник, нам вже прийшла відповідь. А другий ще й на жінку взяв, бо він вже десь отримав ту землю в другому місці. У такому разі, каже голова РДА, слід звернутися до голови села та депутатів, які зазвичай і приймають такі рішення. Щодо закидів у ігноруванні відзначення державних свят, зокрема Дня добровольця, то ці звинувачення повністю невмотивовані, вважає чиновник. У нас були заходи, які були в районі. Це у нас в селі Білки проходив свято шанування пам'яті загиблих січових стрільців. Вот. І на наступний день у нас в Хусті проходило на Красному полі теж мероприятие. І ми та адміністрація там, звісно, як говориться, присутствовали. Цей день совпав з Днем добровольця. Тож варто сподіватися, що обидві сторони дійдуть до компромісу. У нижньому селищі Хуського району 13 учнів загальноосвітньої школи та молода вчителька потрапили до лікарні унаслідок спалаху кишкової інфекції. Попередньо був встановлений діагноз – гострий ентероколіт. Обстеження наразі триває. Є інформація, що у кількох дітей виявили дизентерію. Які ж причини цього інциденту та що кажуть медики і правоохоронці, з'ясовувала моя колега Вікторія Василинець. Вона і продовжить. Практично впродовж однієї доби 22-23 березня в Хуську районну лікарню поступило 13 учнів та вагітна вчителька з Нижньоселищанської школи. Попередній діагноз при огляді медики встановили і госпіталізували всіх у інфекційне відділення. На протязі першої половини дня з 11 годин до 16 годин поступило було 5 дітей, 4 із діагнозом попереднім гострий гастроентероколіт під питанням. Одна дитина виставлена був діагноз гострий респіраторний вірусна інфекція з ентеритичним синдромом, оскільки в неї були катаральні явища, тобто був насмок, був кашель цієї дитини, крім температури і загальних розладів. Потім цього ж самого дня, у другій половині дня, уже з 17.30 до 22.00 поступило ще 5 дітей із нижнього селища на лікування в інфекційне відділення. Зранку 23-го поступило ще 3 дітей. Того факту, що хтось із дітей потрапив до лікарні в критичному чи тяжкому стані, медики не підтвердили. Станом на ранок п'ятниці, 24-го, стан дітей задовільний. На сьогоднішній момент, на дану минуту, у нас ще немає ніяких результатів офіційних, але всі діточки знаходяться з діагнозом, з підозрою на гастроентероколіт, яка є його симптоматика. Всі поступали з підвищеною температурою практично 39-40, із блювотами і з частим сільцем. Лікарі наразі в очікуванні результатів. Попередні, кажуть, мають бути відомі не раніше, ніж через 2 доби. Остаточні – ще на добу пізніше. Якщо це підтвердить діагноз гастроентероколіта, відповідно протоколів лікування, діти будуть виписані лише після 2-кратного від'ємного результата БАК-посіву крала. І будуть лише тоді допущені у організований колектив. Як ти себе почуваєш? Добре. А що тебе боліло? Ну, ні, ніть. А вчора? Десь живот десь болів часто. Або і часто кашлю. Добре. Я у перший день блювала, у мене понос був. А зараз? Мене зараз не болить нічого. До слова, в лікарні діти знаходяться різного віку – 1, 4 та 6 класів. Відповідно, є серед них і ті, що харчуються у шкільній їдальні, а є й такі, що там не харчуються. Я не можу ні підтвердити, ні заперечити, що то є харчове отруєння, тому що у нас діти зверталися з тими самими скаргами, які у нас і не харчуються. Крім того, 23 березня поступила до медзакладу і жінка, вчителька цієї школи. До слова, вона не має жодного відношення до дітей, які, ймовірно, підхопили інфекцію, вже вчителює у 2-му класі. Вона поступала з такими симптомами, як гостра респіраторна вірусна інфекція. Тобто в неї був закладений ніс, температура в неї була 37-36,5. Наразі в неї температури немає. Ми також її посіяли. Ми вже маємо готові результати, в неї нічого не висівається. Одним словом, вона не є хвора.
на гастроентероколіт. Наразі стан вагітної вчительки задовільний, лікування від ГРВІ вона продовжить. Наша знімальна група навідалась і до Хуської районної філії державної установи Закарпатського обласного лабораторного центру МОЗ України, аби дізнатись про ситуацію, що склалась, і чи насправді в школі, про яку мова, присутня антисанітарія. Тут таку інформацію спростували. Була створена бригада з наших спеціалістів, хімлабораторія, баклабораторія. Я сама особисто туди виїздила. І які факти? Про антисанітарію я не можу говорити, про антисанітарію в школі в Нижньому селищі. Тому що там навіть взяти той факт, що у нас там біотуалет вже роки, одні з перших шкіл. І от я вже зараз на тій посаді, що я не ходжу по школах взагалі-то, але я 25 років провіряла школи, була на всіх перевірках. Свою роботу спеціалісти зробили, однак робити поки офіційні виставки наразі не можуть, адже всі аналізи перенаправили до області. А от такий парадоксальний факт, що поступали діти перший, четвертий клас і другий, третій, що є вже на тому харчоблокові, для мене, як для спеціаліста, то взагалі не зрозуміло. Я не можу, як може статися такий поділ. Діти харчувалися перші, четверті класи в один день. Поступили лише перші, четверті, і шосто. Другий, третій нема. У відділку поліції також коментують ситуацію, кажуть, відкрито кримінальне провадження, проте щось стверджувати поки що зарано. Більше про ситуацію у підсумковій програмі «7 днів у неділю». В Ужгороді двоє неповнолітніх хлопців проникли до новобудови за легкою поживою. Однак вони не розрахували, що господар будинку подбав про свою безпеку та встановив сигналізацію. Злочинців затримали на гарячому. Із місця події моя колега Тетяна Легеза. Пошкодили двері, проникли у підвальне приміщення, а згодом і в будинок. Здалося, план зловмисників вдався, але на гарячому їх застукали правоохоронці. Господар встановив сигналізацію і, як виявилось, не прогадав. Матеріальна шкода є, але незначна. Поломані двері і на винос підготовлені тут за мною якраз лежать. То, що вони сподівалися винести, ну не знаю, може щось і більше хотіли винести. Тобто є дрібні речі, які можна винести, от вони їх, напевно, пакували собі. Як виявилось, будинок потерпілого вже не вперше приваблює домушників. У минулому році у нас була ситуація, правда, проникнення в будинок не було, але у підвальному приміщенні розбито було вікно. Ну, вікно із трьох стекол складається, одне зовнішнє було розбито, проникнення в будинок не було. І було теж, ну, можливо, початковий елемент злому дверей у підвальному приміщенні, похожий до того, як тепер було зламано. На цей раз поживитися чужим майном спокусились двоє неповнолітніх хлопців. Одного затримали на місці злочину, інший подався навтюки, правда, ненадовго. Під час обстеження побачили, що через задні двері вискочили двоє. Один через забор, одного спіли зразу в дворі зловити. Передали орієнтування іншому наряду, який був недалеко. І вже другого на об'їзній трасі другий наряд спіймав. Одному із зловмисників 16 років, другому незабаром виповниться 18. І він вже притягався до відповідальності за подібні злочини. Обоє – жителі Ужгорода. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії. За результатами неповнолітні відповідатимуть за свої вчинки. Бригада кардіологів із Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Гамосова приїхала із Києва, аби за кілька днів обстежити та надати фахову консультацію жителям Великоберезнянщини. Прийом організували уперше за сприяння керівника закладу, вихідця із Закарпаття Василя Лазоришинця. Із ініціативи районної влади, однак планують зробити щорічним. Як працювали лікарі, розкаже Ірина Ковальчук. У коридорах Великоберезнянської поліклініки яблуку ніде впасти. Жителі з усіх куточків району приїхали на прийом київських кардіологів з Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Провіритися, в серці болить давлення. Там чують стовбура кардіограми, там кардіоцинків. Знайомі сказали, що приїжджає незручна консультація, що дитиною все добре. Краще, бо ближче, а так вже треба кажуть на дорогу і так. А чоловік хворий, так це буде важко добиратися. Це перший раз тут прийшли лікарі, які роблять таку процедуру. А я думаю, хоча б два рази на рік таких треба. Верховина є верховина, народ страшенно бідний, на хліб не вистачає. Потреба в обстеженні тамтешнього населення пов'язана із ростом сердечних хвороб. Намітилася тенденція до зростання цих показників, і в зв'язку з тим, що район бідний і вважається як
гірський район, якому важко добиратися і проживає в гірших умовах, ніж Мукачево, Ужгород. Рахується те, що в нас є мала кількість вузьких спеціалістів, як дорослих, так і дитячих. Немає належної діагностичної бази. І це, в свою чергу, затруднює і лікарям роботу, і так само постановці діагнозу є свої труднощі на нашому рівні. Дуже багато. Кожен хоче пройти такий тест, але ми запевняємо всіх, що в першу чергу я просив лікарів сімейної медицини, в першу чергу тих, хто стоїть на обліку, в другу чергу, скільки вистачить у лікарів часу, щоб прийняли всіх ще бажаючих. Дитячі та дорослі кардіологи і фахівець з ультразвукового обстеження зі своєю апаратурою, бригада з трьох лікарів протягом 2 днів вели прийом пацієнтів, як то кажуть, до останнього у черзі, а це близько 200 щодня. Ціль наших поїздок – це виявити дітей з вродженими вадами серця. Дітей і дорослих. Колега має дивитися дорослих людей, тому що не кожна людина може в настоящий теперішній час доїхати до Києва. Це великі розходи. В останній час кількість вроджених вад збільшується і люди потребують допомоги, хірургічного втручання. Тому ми їздимо на місця. Хоч такі виїзди на Закарпаття київські фахівці практикують вже багато років, та гірський Великоберезнянський район відвідали вперше. При підтримці районної ради було в цьому році започатковано перший до нас виїзд київських кардіохірургів. Ми домовилися, що такі прийоми кардіологів відбуваються в Хуському районі, у Тячівському, у Солявському, Мукачівському, Іршавському, а зараз це буде започатковано в нашому Березнянському. Започаткована традиція обстеження кардіологами з інституту імені Амосова жителі Великоберезнянщини матиме продовження. Адже вже є домовленість про наступний візит лікарів за кілька місяців, які згодом стануть регулярними – мінімум 2 на рік. Через кордон до Словаччини нелегально намагалися потрапити сирієць та українка. Безпосередньо на лінії кордону вдалося затримати 24-річного чоловіка та 22-річну дівчину. Молода пара разом намагалася потрапити до однієї з країн Євросоюзу, аби розпочати там нове життя. На мандрівників склали відповідні процесуальні документи, а відтак передали їх до пункту тимчасового тримання Чопського прикордонного загону для встановлення особи та притягнення до адміністративної відповідальності. І знову горить суха трава. Цього тижня ми вже повідомляли про підпали на Мукачівщині. І от вчора наша знімальна група стала свідком спалення рослинності на Берегівщині. Декілька років тому в Мужієві внаслідок спалення сухостою мало не згорів один із виноперероблених заводів, який знаходиться у цьому населеному пункті. Очевидно, полії висновки тоді не зробили. Пекельний бум на Закарпатті спостерігається щороку навесні. Наших громадян не лякають ні постійні заклики екологів про небезпеку викидів шкідливих речовин у повітря під час спалення сухостою, ні можливість пошкодити майно, ні адміністративні штрафи, які за це передбачені. Із цього року стартує кампанія переведення пацієнтів на страхове медичне обслуговування. У рамках реформи кожен громадянин повинен обрати свого сімейного лікаря та укласти із ним угоду. Такі зміни покликані не лише покращити якість надання медичних послуг, а й спростити процедуру. Сімейного лікаря пацієнт може вибрати як в межах своєї амбулаторії, так і в межах будь-якої амбулаторії міста. Прийти, написати заяву до цього лікаря, котрого ви хочете обслуговуватися, і він вас бере на обслуговування. Це дуже простий механізм. До слова, кожен пацієнт повинен обрати свого сімейного лікаря до липня цього року, а сама процедура підписання угоди безкоштовна. Ужгородські міські лікарі на конференції говорили про результати роботи за минулий рік та планували уже поточний. Серед головних пріоритетів – реформування первинної мережі, на яку міський бюджет має виділити суттєву суму – 8 мільйонів гривень. Подробиці у наступному сюжеті. Торік медики приділили особливу увагу ужгородським амбулаторіям. Як запевняють, заклади вдалося відремонтувати до європейських стандартів. Цього року планують привести до ладу ще кілька. Все для того, аби підготуватися до медичної реформи. Минулого року відремонтовано 2 по європейських стандартах. Цього року буде 4 відремонтовано, такі, які десь в гіршому стані, ніж мають бути. Так що я думаю, що ми будемо готові до впровадження реформи. Вдалося закупити й медобладнання для оснащення центру та паліативної бригади, яка так само запрацювала у 2016-му.
Оснащуємо новими вагами для дорослих, для дітей, ростомірами. Ну, це все таке, глюкометрами, небулайзерами. Це все, яке треба для повсякденної роботи лікаря, загальної практики, сімейної медицини. Автоматизоване робоче місце. Кожен лікар для того, щоб він мав реєстр пацієнтів, він має мати комп'ютер. От, де не вистачає обладнання, там кардіографи поставимо, тобто буде закуплена машина. Вже на торги ми виставили пропозицію. Цього року в Ужгороді 4 мільйони підуть на забезпечення матеріально-технічної бази. В цьому році вже не тільки задекларовано, а й профінансовано 500 000 гривень. Інша частина з цих 4 мільйонів буде профінансована до кінця цього року. Цю програму міська рада затвердила на сесії ще минулого року. Розрахована вона на 3 роки. В загальному на вдосконалення медичних послуг міста виділили 8 мільйонів. Американський фонд готовий інвестувати у переробку сміття на Закарпатті. Компанія має намір збудувати в області сміттєпереробний завод. Цю пропозицію представники фірми обговорили із керівником краю Геннадієм Москалем під час зустрічі 24 березня та отримали гарантії усебічної підтримки для втілення проекту. Завод працюватиме за технологією плазмова газифікація, яка вироблятиме із відходів синтетичний газ, енергію або високоякісні нафтопродукти без шкідливих викидів. Це одна із технологій, яка дозволяє рентабельно переробляти несортовані тверді побутові відходи на 98%. У світі нині працює приблизно 15 заводів, які використовують цю технологію. В Україні компанія планує збудувати пілотний завод у Тернопільській області вартістю у 90 мільйонів доларів. Фінансує проект американський фонд, котрий готовий інвестувати у будівництво подібного об'єкту на Закарпатті, повідомляють у прес-службі Закарпатської ОДА. Україна сьогодні приєднається до акції «Година землі», яка передбачає вимкнення світла на годину 25 березня о 20:30. Ця кампанія щороку об'єднує усіх, кому не байдуже майбутнє планети. Мета – привернути увагу українців до природної спадщини та допомогти природним паркам нашої країни. На сайті «Години землі» створили карту природних об'єктів України. Люди та організації можуть знайти на ній найближчий заповідник, нацпарк чи інший природний об'єкт, дізнатись про нього більше та відвідати його 25 березня та посильно допомогти. Кампанія «Година землі 2017» підтримує Міністерство екології та природних ресурсів України, Міністерство освіти та науки України та Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження України. Мозаїчний символ із підписом «Бути серцем Європи». Так буде виглядати туристичний логотип Рахівщини. Нарешті обрали переможний проект, який, на думку місцевих, буде якнайкраще відображати унікальність цього району і підкреслювати його автентичність та позиціонувати як край туристичний. Бачили новий бренд Рахівщини мої колеги, тож подробиці із сюжету. Туристи сюди їдуть за новими враженнями, яскравими емоціями та натхненням. Любителів екстриму ваблять сходження на найвищі вершини України. Художники надихають мальовничі карпатські краєвиди, а хтось мріє побувати в географічному центрі Європи. Рахівщину по праву вважають туристичним краєм. Кришталеві струмки, букові праліси та багато інших принад приваблюють сюди щороку тисячі мандрівників з інших областей України та навіть за кордону. Відтепер Рахівський район отримав свій туристичний логотип, з якого кожен може дізнатись, чим унікален цей край. Ідея розробити туристичний логотип району виникла ще більше року тому. І ось нарешті, після тривалих обговорень, переможець конкурсу визначений. Похідними цього логотипу є дуже багато, тому що сам логотип складає з собою так званий, ну, ніби як конструктор, з якого можна конструювати різні об'єкти туризму. Це є ватра, вогонь. Тут, наприклад, зображено олень, дерево, серце, ялинка, гори. Мозаїчний символ з підписом «Бути серцем Європи» – логотип, який незабаром будуть використовувати в якості туристичної символіки на футболках та сувенірах. Автора проекту надихнули ромбічні орнаменти гуцульських килимів, а на колір символу – природа Карпат. Як зазначав наш переможець конкурсу, надихали його на цей логотип наші гуцульські, наші рахівські килими, які є такого строкатого трошки кольору, в основному переважає червоний колір, оранжевий колір, трошки зеленого кольору і чорний колір. Тут в цьому зображено ще синій, і
Ну, напевно, це просто було як зразок для того, щоб показати, що які можуть бути контрасти у нас в районі у різних туристичних підгалузях. Як пояснив автор, така мозаїчна конструкція – це чудова можливість проілюструвати усі елементи логотипу. Окрім того, в кожній піктограмі він замаскував серце. Жителі Рахівщини ідею брендування району підтримують. Переконані, цим повинні зайнятися і в населених пунктах. Кожен населеному пункту запропоновано, щоб вони розробили також свій логотип, щоб вони були не всі на одне обличчя, тому що кожне село індивідуальне, звичайно, це потрібно робити. Тож своє перше уявлення про Рахівщину та її принади вже зовсім скоро приїжджі будуть отримувати з нового туристичного логотипу краю. Ось таким було останнє повідомлення у суботньому випуску новин. А що на вас чекає у підсумковій програмі «7 днів» – дізнаєтесь з анонсу. Стан доріг, байдужість водіїв, масово за кордон, міграційна проблема. Дякую, що були разом із М-студіо. Наш випуск добігає кінця. Для вас працювала Олександра Балух. Приємних вам вихідних та тільки хороших новин. Любіть себе та своїх рідних. Зустрінемось!